Так, за жанром це військова драма, але насамперед це кіно не про війну. Це кіно про мир, який народжується всередині цієї війни. І тому там багато буде діалогів, яку, власне, саме країну ми захищаємо, в якої країні ми хочемо жити, яку країну хочемо залишити своїм нащадкам, своїм дітям. В нашому фільмі п'ять, ну, таких головних героїв. Вони різного віку, різних соціальних прошарків, різномовні, з нюансами поглядів на життя і, власне, на ці питання. Але в найголовнішому вони, звісно, річ єдині. Знімальний період тривав на протязі двох, ну, майже 3 місяців. Наш художник-постановник Шевкет Сідометов побудував, ну, приблизно десь п'яту частину терміналу. Це величезні декорації. Наш сценарій, він, власне, написаний по реальних спогадах реальних бійців, тих самих, які були в аеропорту. За кожним з наших персонажів стоять декілька реальних бійців. Маріуполь є самим великим містом, яке знаходиться так близько до війни, і для мене, і для всієї нашої знімальної групи дуже важливим є той факт, що ви там ви стоїте міцно, ви не теряєте, ви живете з надією, ви живете з вірою, ви живете з почуттям власної гідності. Дорогі мої маріупольці, дозвольте мені так вас назвати. Я особисто пишаюсь вами, вашою позицією, вашою щирістю, вашою мужністю. Я від всього серця і та вся наша знімальна група, ми запрошуємо вас на показ фільму «Кіборги». Ми дуже хвилюємось, але маємо велику надію, що ми зняли чесне кіно, яке хочемо, дуже хочемо показати вам. Приходьте до нас.